Кращі гімнастки України приїхали до Сум за нагородами. Більше тисячі спортсменок випробовують свої вміння на арені легкоатлетичного манежу. Перш ніж виступити перед суддями, дівчата невпинно шліфують освоєні елементи. 11 років займаюся гімнастикою. Ну, просто подобається цей вид спорту, пішла займатися. Ну, подобається, поки не збираюсь бросати. Я його вибрала, тому що це, мені здається, найкрасивіший вид спорту. Він дуже цікавий, є багато предметів, в ньому можна працювати. Фізичну підготовку доповнюють гарним настроєм. Попасть в десятку найкращих. І все буде добре. Одна за одною дівчата демонструють свої уміння в гімнастиці. І хоча далеко не всім вдається виконати все на відмінно, атмосферою задоволені. Я боялася, якось не знала, як розмістити свою вправу, але потім мені здалося це все легко, бо судді були привітні, на мою думку. Але вдалося не все, не встигла останній елемент зробити. Своїх вихованців на цьогорічний чемпіонат привезла і відома на весь світ гімнастка Ганна Безсонова. Спортсменка, яка підкорила увесь світ своїми виступами, взялася за наступне покоління зірок української гімнастики. Мені це подобається, я бачу, що дітям це теж подобається. Я сподіваюся, що я принесу якусь пользу в українську художню гімнастику, а, можливо, і в світову художню гімнастику. Це покаже час і дуже багато часу. Но я отдаю себя всю, потому что я знаю, что гимнастика – это моя жизнь. И все, чему меня научила Альбина Николаевна Дерюгина, Ирина Ивановна Дерюгина – это огромный опыт, и я хочу им поделиться. Сумську область на чемпіонаті представляють дві школи. І якщо молодшим є чому повчитися, рівнем старших спортсменок задоволені. На протяжении 5 лет как бы, сумские гимнастки, старшие гимнастки, юниорки достаточно хорошо представляют Сумскую область. Тобто у нас був бронзовий призер чемпіонату України, гімнастка 99-го року народження Мирошниченко Дар'я. Вона ж на минулому чемпіонаті вийшла в 15 сильніших гімнасток України серед майстерів спорту. І на цьому чемпіонаті вона буде єдиною із сумських гімнасток виступати по програмі майстерів спорту. У чемпіонаті бере участь 38 команд із 24 областей України. Не стали винятком Крим та буремний схід країни. Дуже приємно говорити про те, що є і представники команди з Донецької, Луганської областей і з Криму. Тобто чемпіонат України з художньої гімнастики в місті Суми, ми можемо це твердо говорити, реально об'єднав усю Україну. Триватимуть змагання 5 днів. Урочисте закриття з гала-концертом та церемонією нагородження відбудеться 9 листопада. Наталка Лисенко, Віталій Вірченко, АТВ.